16 тисяч гривень на ремонт автівки. Водій Петро каже, таку суму витратив, адже розбив машину на дорозі біля залізничного переїзду, який знаходиться неподалік селища Кремінне Шевченківського району. Розповідає, ями тут дуже великі і їздити складно. Передок розбив, рулевий, все б'ється, опори б'ються, все б'ється. Яма на ямі, ну разве це дорога? Це направлення на Запорожжя і все. Конечно, складно. Сейчас все дорогое. Машину бьем же здесь. Колеса вылетают, все вылетает. Дорога така була вже давно. А так як з початку війни ніхто її, звісно, не ремонтує, то вона становиться тільки гірше. Дуже незручно, що тут вже машиною так важко проїхати. Можна і пошкодити. Ну а що зробити? Ну я не знаю. Жителька села Наталівка Альона каже, разом з жителями селища Кремінне та прилеглих населених пунктів неодноразово скаржилися міській владі на стан дороги. Втім, на ремонт так і чекають. Дуже погана дорога. Особливо оця територія відсюди до сюди дуже погана. І там далі те ж саме. І колеса, дірки в колесах були, і останавливалися, і колеса робили, тому що там дірки були в цих, в самих цих. Ну, це неоднократно було. Їжу тут періодично, на Вальнянськ по роботі, дорога з кожним роком тут гірше і гірше. І було б дуже бажано, якби її хоча б підремонтували, щоб вона не розбивала машин. Місцями приходиться їхати майже повсти, щоб не чіплятись дном. У відповіді на наш інформаційний запит директор міського департаменту муніципального управління Віталій Лисенко повідомив, що про проблему з дорогою знають. Роботи на цій ділянці будуть виконані в порядку черговості при наявності фінансування з міського бюджету. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Суспільне новини з Запоріжжя.